Друзі, ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Просто зараз ми будемо аналізувати головну тему сьогоднішнього дня. Ставте лайк, підписуйтесь. Отже, починаючи, не гаючи темпу, президент Володимир Зеленський повідомив про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. О, я процитую Зеленського. Операція із затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям вбивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Як стало відомо, затримано 18-річного хлопця. Тривають слідчі дії та експертизи, але тут дуже важлива є деталь. Ще перед затриманням, сьогодні зранку, відповідальність за вбивство Ірини Фаріон на себе взяв рух націонал-соціалістів з Російської Федерації, яким ФСБ приписувала свого часу замах на Маргариту Сіменіан та Соловйова. Що взагалі відбувається? Давайте дивитися цей сюжет. Наступний, а далі все обговоримо в цій студії з нашим експертом. Медицина тут безсила. Саме так заявили медики після того, як не змогли врятувати Ірину Фаріон від кулі, яку запустили їй в головний мозок. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Екс-депутатка-мовознавиця Ірина Фаріон померла через декілька годин після замаху. Поліція відразу почала шукати вбивцю. Замовне вбивство. Саме такою була одна із головних версій. Ймовірно, нападника вдалося ідентифікувати. Стрільця, як повідомляють місцеві пабліки, бачили сусіди. Він чекав її біля входу, мав пістолет без глушника, був в рукавичках. Відомо, що він місяць готувався до замаху. Як вказує речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева, до розслідування вбивства залучені сотні фахівців. Станом на зараз триває активна робота із розкриття злочину. Сотні фахівців залучені до цих заходів. Щодо версії мотиву скоєння вбивства, основними наразі є особиста неприязнь, громадська діяльність загиблої, а також розглядається причетність ворога задля дестабілізації внутрішньої ситуації в країні. Напад на Ірину Фаріон кваліфіковано як умисне вбивство. Ірину Фаріон поховали і після похорону вбивці самі себе показали. В мережі відразу почала ширитися інформація про те, що нібито відповідальність за вбивство Фаріон взяли на себе російські націонал-соціалісти з руху «Націонал-соціалізм. Біла влада» або NSWP. Як стверджують учасники руху, відео, яке вони надсилають, є моментом вбивства. За цим послідувала ось така заява. Все, что могу сказать, мы накажем всех, кто продавал страну после Майдана. С этого дня начинается белая революция. Саме російською був написаний маніфест. Замах автор мотивував тим, що колишня нардепка розпалює ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. Останній кадр з відео схожий на реальне місце вбивства Фаріон. Проте говорити, що це дійсно вони, поки зарано. Адже першим джерелом таких новин є Росія. Сама неонацистська екстремістська група «Дія в Росії» 25 квітня 2022 року ФСБ повідомила про затримання групи учасників організації, яка готувала замах на провласного журналіста Володимира Соловйова. Цікаво, що відразу після замаху про кремлівські телеграм-канали почали розповідати, як Путіну відразу доклали про ситуацію та обстановку в Україні. Владимир Владимирович внимательно знакомился с тем, что произошло во Львове, и отметил, что на Украине творятся дикие вещи, разгибнут такие верные сторонницы бандеровской идеологии. Почему президенту делали доклад об убийстве политика, который не является топовой даже на Украине? Источник говорить отказался, но отметил, что Путин внимательно следит за тем, что происходит на Украине. 25 липня стрілка було знайдено. Це 18-річний мешканець Дніпра. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили. Встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери, відеоспостереження зловили його всюди. Ідентифікація зловмисника та його затримання – кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, щоб не зробити жодної помилки. Дякую усій команді. Ми з 5 років в одній команді грали. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой.
очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в этом клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Ніколи не подумав би, що він може такого зробити. Я впевнений, що він такого не робив. Під час підготовки злочину він у Львові орендував щонайменше 3 квартири. Наразі слідство схиляється до того, що він лише виконавець. Замовника все ще шукають. Отже, починаємо наше обговорення просто зараз. У нашому ефірі Микола Маломуж, український державний діяч, голова Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років, генерал армії України. Микола Григорович, дякую, що знайшли час. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Миколо, дивіться, ну важлива подія. Дійсно, затримали підозрюваного у вбивстві пані Фаріон. Давайте перше базове питання. Як ви оцінюєте роботу наших правоохоронців? Наскільки важливо зараз затримати підозрюваного, зважаючи на те, так ми розуміємо, що тепер потрібно знайти замовника, але тим не менш, як оцінити операцію наших правоохоронців? Зважаючи на той суспільно-політичний резонанс, який мало вбивство, затримання якраз виконавця, а тепер виявлення замовників, це є надзвичайно важливим чинником. Не тільки показати рівень роботи правоохоронних органів і розкрити злочин, а в першу чергу упередити такі дії от щодо наших політичних осіб, і військових, і політиків в майбутньому. З іншого боку, зняти той інформаційний потік, який пішов з боку Російської Федерації і особисто від Путіна. Це дуже важливо, тому що я розумію, що цю акцію вони сьогодні використовують для дискредитації в цілому нашого суспільства, як вони говорять, режиму, от і зрозуміло політичного керівництва, що тут якраз хаос, що тут якісь діють терористичні організації, тобто такий цілий набір і інструментів, і фраз, які вони використовують завжди. І тут якраз для них привід. І якраз оці швидкі реакції, так сказати, росіян самого Путіна особисто, що абсурдно для того, що він реагував на щось, тим більше він рахує, що це нижче його рівня, щось на щось, якісь там заходи, які проводяться, вбивства, тим більше, які не мають такого значення для Росії. От він би ніколи на це не реагував, ніякої доповіді не було. Але тут конкретно вже цільова операція за участю самого Путіна. Тут багато, так сказати, сьогодні факторів вказано на те, що дійсно напрямки виконання акту тягнуться в Москву. І ми бачимо по попереднім даним, що не тільки ця організація брала на себе відповідальність, це ж треба було казати, що така конкретна організація вже має якісь тут вже осередки, має своїх послідовників і яке скоє конкретний теракт. Тобто це ціла система, яка розпрацьована, чітко відслідкована, і в період вже розуміє затримання виконавця, вже прямо заявлено про те, що відбере на себе відповідальність. А саме головне, беремо історію цієї організації, яка дійсно була створена в Російській Федерації. Як правило, екстремістські організації, вони точно напічкані агентурою. Бачимо, навіть якщо там якісь були отось теракти, ФСБ її нейтралізувала. І тут вона поново появилася. Я скажу, такого не буває, особливо в Росії. Якщо появляється та організація, яку вже ФСБ прозвітував, що її немає, то вона тільки може появитися як номер 2 уже під вивіскою ФСБ прихованої. Тобто вони використовують якраз ту ідеологію, тих, можливо, навіть деяких функціонерів, які перевербовані, для проведення вже операції проти нашої держави. Тому така швидка реакція щодо України, от і безпосередньо з Путіним, тому що він був проінформований про цю операцію і зрозуміло, що вже відповідальність взяли, але це ухилено на те, що це в Україні така організація діє. І конкретний виконавець, вже навіть те, що ми затримали, показують як факт того, що це доказ, що така організація діє, що в нас коїть теракти, і з метою дискредитації розгортається величезна кампанія. Правоохоронці, я думаю, діють професійно по кожному кроку. І зрозуміло, що вони пройшлись і в оперативному форматі, процесуальному, і провели експертизи. Це СБУ, це поліція наша, яка проводила системні щодобові заходи. Зрозуміло, що тут треба відслідкувати всі зв'язки, от і попередні, і замовників, і контакти, які були, і де добувалися ті або інші матеріали. Це зброя, наприклад, перші вибухівка, засоби, так сказати, спостереження, ті засоби приховування або зашифровки. Це все треба висити, або це добувалося природним шляхом, купувалося, але зброя або вибухівка, це обов'язково добувалося незаконним шляхом. Розуміло, хто це надавав, які команди готувалися. Єдиний формат, що дійсно виконавець був не професіонал, тому що в даний момент діє відверто,
одягався такий, знаєте, акцентований одяг і по кольору, і якраз ця панама, яка була, і світився перед камерою, хоча знав, що там камери можуть бути або достовірно, або хоча б передбачав. От, але ходив от, відверто і зрозумів, що справа його виявлення і ідентифікації – це була справа тільки часу. І тут якраз працювали наші правоохоронні органи і спецслужби. Для того, щоб для об'єктивності, я думаю, що все-таки в нас є основний виконавець, будемо працювати над організаторами, але треба передбачити інші версії. От тут ще один момент. Важливо, щоб ми 100% доказово передбачили, що це ця особа, але якщо дійсно є якісь сумніви, треба працювати інші версії і, можливо, навіть в іншому виконавці. Тому що в будь-якій справі немає тільки однозначно вже зарані встановленого виконавця того чи іншого злочину. Треба, якщо він тим більше складний, тим більше такої явної демонстрації, виникає питання, щоб дійсно пропрацювати всі сценарії, всі версії, які могли бути. І конкретно виконавці, інші можуть бути з боку Росії, і опоненти Фаріон покійної нашої патріотки, і зрозуміло цей конкретний факт, який, про який ми говоримо. Я в практиці дуже багато маю матеріалу, коли ми проводили розслідування по терактам, і тут, і з боку іноземних терористів, це з боку, наприклад, і росіян, і представників Ісламської держави, і Аль-Каїди. От часто було вже явно визначений виконавець, а пізніше вияснялося, що і інший формат, ця людина була або підставлена, або використана. Це мало ймовірно, але цей формат треба переконатися, що тут немає ніяких інших варіантів. Це глибоке і об'єктивне розслідування. А суд, я думаю, вже конкретно поставить крапку. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, а чому от те, що Російська Федерація стоїть за цим вбивством, це ми чудово розуміємо. Скажіть, будь ласка, чому жертвою була обрана саме Ірина Фаріон? Я правильно розумію, що вони таким чином хотіли в черговий раз, таки, знаєте, тхне оцим російським почерком ГБшним, як то кажуть. Вони хотіли стовкнути лбами, так, представників України, розшматувати наше суспільство на тих, хто був прихильником діяльності пані Фаріон, і тих, хто, ну, наприклад, критично до неї ставився. Оце в цьому суть оцього кривавого задуму. Як ви думаєте? Ну, в першу чергу ми бачимо тут задіяний сам Путін в цій інформаційній операції. Так. А що ми сказали в перший день, коли він напав? 24 лютого 22 року. От я прямо безпосередньо знаю, що я, звертаючись до телебачення радіо, сказав, ти напав, от це кінець цього режиму. Народ України не перемогти. Об'єднаний народ, не підкреслював народ України. І ніколи ніхто не перемагав народ. Ні Радянський Союз, Фінляндію, ні Афганістан в свій час, ні навіть наші колеги американці, воюючи в В'єтнамі, неможливо перемогти. А сьогодні він розуміє, що да, наші бійці і командири виконують надзвичайно складну місію на фронті, не допускаючи ворога, нищучи кожен день 1200-1700 чоловік. Це величезні втрати. Але з іншого боку, базовий принцип, і що це тримає, це народ України. І сьогодні він намагається підірвати якраз єдність. Оце основа основ, навіть більше, ніж фронт. От, роз'єднати людей, посіяти хаос, протиріччя на політичній, економічній, расовій, ментальній основі, соціальній сьогодні, з урахуванням, так сказати, проблем, пов'язаних із забезпеченням соціальної сфери діяльності, охорони здоров'я. Без багато людей, які сьогодні потерпають, без світла, без води, без нічого. Оце, думаю, якраз таким чином просто понижати єдність, розбалансовувати. Але такий теракт, це такий знаковий, знаєте, так, як ви сказав правильно, гібельський, просто знаково нанести удар на знакову фігуру, хоча не являється вона, може, такою супер першою величиною, але вона патріотка, вона акцентована від свого інтересу України і українську мову. Звісно. Удар по ній, це вже розбалансування між прихильниками її і деякій мірі навіть опонентами. Тому що вони будуть, наприклад, навіть в деякій мірі не то, що там радуватися, але да, говорить, що вона не мала таких, ну, потужних впливів, це буде роз'єднати погляди, десь виникають дискусії, хоча такого не виникло. Якраз всі в суспільстві конкретно засудили цей теракт і чітко зрозуміло, що це удар по єдності українського народу. Не вдалося, але Путін намагався це зробити особисто. А Микола Григорович, а ви погоджуєтесь з тим, що, можливо, цей ГБшний кривавий намір, він був ще
більш таким, знаєте, багатоходовочка, як то кажуть. Це може бути ще також частина інформаційної війни для колективного Заходу? Ну, що я маю на увазі? Мовляв, в Україні процвітає ультранаціоналізм, який межує з фашизмом, ну, ця вся, знаєте, маячня. І таким чином, наприклад, під цей шумок робити так, щоб нам зброї менше давали, мовляв, дивіться, кому ви даєте. Оце може бути ще от ця частина задуму Кремля в контексті вбивства? Ми сьогодні розпочали, що вони якраз формували цю таку націоналістичну, як вони говорять, або російську організацію. Це їхні, так сказати, утворення, яке, відповідно, вони пропрацьовували в Росії, а тоді, відповідно, по різним каналам і особливо електронно вербували тут людей. Можливо, завербували якраз цього Зінченка, якого ми сьогодні бачили, що затриманий. От, і він, навіть маючи нормальні стосунки з сім'ї, з друзями, про які сьогодні говориться, що вони його характеризують позитивно. Але є друге життя, де він працює в електронних мережах, де він вербується і де вони направляють. І ще один момент, і ще дуже вдало, і це дуже така тонка сфера. Можливо, зомбують. Можливо, це людина, яка не мала таких намірів, але способ зомбування великого, а це спецслужби сьогодні освоїли дуже системно. Якраз підготував провели такий теракт. А для Заходу це колосально. Це така конкретна організація військової теракти в Україні. Вони ж кажуть, це тільки не один же теракт. Вони вже говорять, що ще й були вже, а може ще й будуть. І ця організація є. От вони проти таких воюють в Україні. Прямо Путін говорить. Там же ж терористи, всякі фашисти і тому подібне. Їх немає. Треба їх видумати. От на цій основі не видумують, а Заходу покажуть, що дійсно так і є. От бачите, прямо знаковий теракт. І це дійсно показує на те, що тут треба щось, що Путін робив. От, тобто він намагається оправдати свій терористичний стиль, свою агресію, те, що він щоденно проводить. Але це все розшифровується. Наші колеги вже давно знають, я спілкуюся з всіма, і американськими колегами, і британськими, і європейськими, всіми країнами, та й китайськими, турецькими. Ми говоримо, бачите, як вони проводять. Конкретно, вони все розуміють. Прекрасно, що робить Путін, і тут особливої розшифровки не потрібно. Але це знаковий момент, який дійсно привів до системних, до глибокої жертви. І це дійсно Сум і наший, але це ще раз покаже, що Росія не гребує ніякими методами і намагається буде і роз'єднати суспільство, і роз'єднати нас з Заходом, от і своє суспільство налаштувати. Їм вже треба також оправдатися. Це ще третє завдання, про яке ви говорите, комплексне. Для того, щоб показати, що тут якісь є сили, які скоюють теракт, навіть відносно патріотів. От тому треба вести подальшу війну, проводити мобілізацію, нагнітати ситуацію і далі розгортати кампанію проти України. Микола Григорович, ви знаєте, Російська Федерація, вона ж така терористична путінська Росія, вона ж не жаліє не лише українців, вона навіть своїх жаліти не буде. Ну, ми зараз не про, знаєте, не про Рязанський Сахар, а про більш свіжу історію. Оце от перед затриманням цього 18-річного хлопця сьогодні відповідальність за вбивство Ірини Фаріон на себе взяв рух націонал-соціалістів з Російської Федерації, яким ФСБ Росії приписувала замах на Соловйова та Сімоньян. Це теж, можливо, була така собі многоходовочка. Вбивство та не сталося, але, наприклад, вбити цих пропагандистів для того, щоб потім знову звинуватити Україну. Таке ж теж може бути, правда? Да, тут може бути, але ми знаємо, що в Росії були націонал-фашистські організації неодноразово. ФСБ з ними мали роботу, але прямо те, що ми говорили, вони перевербовували їх. Їм вигідні такі організації. Тримати своїх політиків, пропагандистів, опонентів, опозиціонерів на прузі. Що ці якраз профашистські організації, вони будуть погрожувати їм, але значить з подачі України або західних країн, вони часто говорять, що це західні спецслужби, а зараз це вже фішка Україна, готують такі організації проти росіян. От. І з іншого боку тоді організовують операцію захисту. Симонян, там, наприклад, політиків, які вони начебто говорять під прицілом цих організацій, в плані їх, так сказати, нанесення ударів, знищення. Ну, і з іншого боку, звинувачення постійно Україні. А тепер, зрозуміло, що їм вигідно це використати безпосередньо всередині нашої країни. Тому і ця організація, яка вже тепер конкретно інтегрована під ФСБ, тому що, я ще раз підкреслю, знаючи їхні спецслужби, там не буває такого, що вони доповіли після оцих захмахів на Сумлян, що вони цю структуру знищили. І тут вона відроджується чогось. Неможливо в тоталітарній, авторитарній країні, де сім спецслужб Росії
і контролюють любі сегменти, включаючи цю організацію конкретно, щоб вона знову появилася. Вона тільки появляється під, як то говорив в Мюллера, під великою, так сказати, прикриттям, під тою великою шляпою російською, яка дійсно тоді створює варіанти вербовки або конкретно готує виконавців, направляє під приводом громадян України, третіх країн, і сховує теракти, яким вигідно, з метою дестабілізації. Тобто це їхні постійні проекти, які спецслужби використовують відверто, цинічно на території Росії самої, України або третіх країн. Ми пам'ятаємо, скільки було ними знищено опонентів за кордоном, в самій Росії, і намагання провести такі операції в нашій державі. Микола Григорович, наостанок хочу сказати дві речі. Перше, величезна подяка вам за цю змістовну бесіду. І друге, ви знаєте, найважливіше, дійсно, у сухому залишку, щоб ми дізналися вже конкретно замовників цього вбивства. І дуже хочеться, щоб усі винні у смерті Ірини Фаріон були покарані. Погодьтесь, це зараз дуже-дуже-дуже важливо, тому що зло має бути покараним. Вам я кажу величезне дякую за цю бесіду. Микола Маломуж, український державний діяч, голова Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 року, генерал армії України, доєднувався до нашого ефіру. Дякую.